Надзвичайна подія трапилася 7 липня. На території нафтобази неподалік Ярмолинець виникла пожежа резервуару з бензином. Загалом на території об'єкта розташовано 25 резервуарів з пальним загальною ємністю 5 тисяч кубічних метрів, а також 5 залізничних цистерн на 350 кубів. Як тільки вогнеборці отримали тривожне повідомлення, до місця події одразу було спрямовано чергові караули райцентру та сусідніх гарнізонів. Вже на місці бійці ДСНС усвідомили, що будь-якої миті може пролунати вибух, тож діяти потрібно було негайно. Це було загоряння резервуара ємністю 400 метрів кубічних. Поки налагоджувалася безперебійна подача вогнегасячих речовин до місця пожежі, ризикуючи власним життям, першими у двобій з вогнем стали ярмолинецькі вогнеборці Вадим Сінчук та Володимир Мариняк. Повідомили, що горить резервуар спальним. Ми зразу було прийнято. Ми зразу виїжджали. Поїхали зразу туди. По приїзду там побачили, що дійсно там горить. Була загроза вибуху. Щоб такого страху не було. Це постійно наша робота. Ну, все пускається як на автоматі. Працювали. Слава Богу, все в нас вийшло. Не було такого щось страшного. Згодом за сигналом «Збір аварія на допомогу» доєдналися їхні колеги. На позиції стали начальник Ярмолинецького районного сектору підполковник Петро Дудник та молодший лейтенант Андрій Іваскевич. Спільними зусиллями пожежу на початковій стадії хлопцям вдалося локалізувати, а головне – не допустити вибуху резервуару та подальшу ланцюгову реакцію. Прибувши на підсилення, пожежно-рятувальні підрозділи з інших районів допомогли остаточно ліквідувати загоряння та захистити інші резервуари нафтобази. Сьогодні хлопці згадують ті події з посмішкою на обличчі. От на той момент ми не думали, що нам буде страшно, ми так робили. Потім вже да, що ми думали, що обдумували вже, що якби був вибух, то було б все, зовсім все по-другому. Їх героїзм та відвагу оцінило і керівництво ДСНС, нагородивши героїв найвищими відомчими відзнаками – знак пошани та за відвагу у надзвичайній ситуації. Пишаємося тим, що в лавах служби порятунку Хмельниччини працюють такі відважні та сміливі вогнеборці. Сьогодні герої вже знову на службі та готові будь-якої миті мчати на допомогу.